Генетик Сергій Тимчук майже 40 років життя віддав кукурудзі. В лабораторії, де він працює, вона скрізь – в пляшках, у чувалах та на спеціальних підставках. Учений впевнений, межі вивчення та використання жовтих зерняток немає. Ідея створення біоупаковки для продуктів харчування з качана кукурудзи прийшла до Тимчука у несподіваному місці. Я колись був так біля смітника, могильника. Це щось страшне. Це Анди, Піренеї, Гімалаї. Це щось страшне, люди, це щось страшне. От, і фауна відповідна до тих могильників, що там водиться. Так? І саме головне, це було років 15, може 20 назад. Та, і саме головне, що кількісно домінуючий компонент оцього сміття – це поліетиленові упаковки. Вони по 200 років, по 200, по 300 років гниють на тих свалках і не можуть розкластися. Більше десятиліття пішло на експерименти, каже Тимчук. Він саджав кукурудзу рік за роком, поки не винайшов спеціальний кукурудзяний гібрид, якому дав назву пелинг. Крохмаль, зварений з пелингу, це і є майбутня плівка. Вона абсолютно безпечна для довкілля, а продуктам харчування може продовжити термін використання. У вченого залишились лише дослідні зразки свого виробу. Він каже, що на виставках відвідувачі розібрали біоплівку на сувеніри, а дехто, може, і понадкусював їстівне ноу-хау. Механізм утилізації цієї плівки або ґрунтові мікроорганізми, так, за рік вона зникає безслідно, розлагається в природних умовах, або можна її, якщо її помістити в окроп, то десь за годину вона безслідно розтає там. От на цьому окропу, на цьому, я б сказав би так, в лапках тільки, відварі цьому, на цьому бульйоні щось таке. От, можна зварити собі супчик. Еколог Олексій Відміцький купує хлібобуличні вироби поки що в звичайному поліетилені. Витрачає на це близько 5 гривень. Скільки буде коштувати хліб у біоупаковці – невідомо. В Європі та країнах Скандинавії, де вже спробували впровадження схожої біоплівки, масового використання технологія поки що не отримала. Еколог вважає, Україна також ще не готова до появи біоплівки. Якщо тільки хліб, я думаю, що ефект буде все ж таки недостатній. І, в принципі, на мою думку, одним зі шляхів вирішення проблем утилізації сміття є роздільний збір мусора, збір сміття. Тобто весь цивілізований світ вже десятки років збирає сміття окремо. І з дитячого садочку діти знають в усіх країнах, цивілізованих країнах світу, знають, в який пакетик, якого кольору покласти яке сміття. На жаль, у нас це тільки в планах ще і не використовується. Доктор біологічних наук Анатолій Божков прогнозує, в українському побуті суп з біоплівки може з'явитись років за 15, а то й більше. Потрібно побудувати виробництво, а головне – визначитись з продуктами, яким необхідна саме ця плівка. Не обов'язково отримання тільки біорозлагаємих пленок є дуже перспективним. Тому що тут треба рахувати. Якщо треба отримати велике кількість цієї пленки, а це великі мільйони тонн, достатньо нам буде кукурудзи, соломи, початків і так далі, щоб отримати ці відновлювані істочники. Це перше. Друге, ми повинні, знову ж, думати і рахувати. Якщо ми будемо отримати з цих рослинних матеріалів пленку, що вигідніше – отримати біотопливо або отримати пленку? Тобто тут можуть бути різні рішення. Поки скептики та практики висловлюють свою думку про винахід харківського вченого, дізнались у Польщі та Росії. Вони хочуть якнайшвидше купити ліцензію на використання біоплівки. Вчений поки що роздумує, адже сподівається все ж таки задекларувати розробку на батьківщині. Наталія Білокудря, Юрій Васильєв, агентство телевидения новості.